замахнутися на велике. На і онтогенез, і нейропсихологію, і прив'язати це все до психотерапії. Ну, я розумію, і ми будемо робити акцент на тому, що ми будемо читати специфічні техніки. От перше заняття було по CBT, когнітивно-поведінково. Будемо розвивати ідеї аналізу, будемо показувати кештальт. Тобто ми будемо давати освіту в рамках того, чим займається наша кафедра. А для студентів, для інтернів і для лікарів. Ми зараз робимо кроки і в цьому напрямку. Але коли читаєш літературу, розумієш, що охватити всього неможливо. Ну, так багато тієї літератури, що просто губишся. Зараз зайди тільки в інтернет і побачиш кучу семінарів, де всі готові тебе чогось навчити. З єдиним запитом. Гроші дай, я тебе навчу. Ти станеш завтра НЛП-стом, післязавтра пройдеш особистий аналіз, не деш. І я розумію, що психотерапія починає тиражуватися і губитися. А губиться вона тільки тому, що втрачає свою основу, або про них забувають, або не навчають, або них не звертають. Тому я почав з такої навіть провокативної речі, тому що я буду говорити і про онтогенез, і про психологію, в прив'язці до структури головного мозку, і виходити це все на психотерапію. Попсове розуміння, тому не чіпляйтесь і не закидайте мені, що я невірно даю якесь визначення. Ще раз говорю, я спеціально спростив до неможливості, щоб зараз з'єднати три терміни. Отже, онтогенез – це наука про розвиток еволюції від ембріона до особистості. Взагалі все, що живе, розвивається. Нейропсихологія – наука, яка прив'язує психічні, психологічні проблеми до якихось структур головного мозку. Психотерапія – це те, що ми діємо на людину, у якої є якісь проблеми, психологічні, психічні, і за допомогою слова, власної поведінки, ми модифікуємо, адаптуємо, ресоціалізуємо і так далі. Якщо разом все це з'єднати, то в нас вийде ось така тема. Які еволюційні зміни головного мозку, саме еволюційні зміни головного мозку, з психологічної точки зору, зробили можливість те, що називається взаємодія двох людей, один з яких ставить собі за мету адаптувати іншу людину до якогось середовища. І чи можна говорити, і чи варто про це взагалі говорити? Яке це має значення для взагалі для слова психотерапія? Тому мені дуже подобається вислів видатного, можна сказати, геніального нейропсихолога сьогодення, нейрофізіолога Ніка Сваба. І я до нього вернуся в самому кінці презентації. Він сказав просту річ. Ми є те, що є наш мозок. Вдумайтеся. Ми багато говоримо, що ми особистості, ми багато, але в кінці кінців ми є те, що є наш мозок. Читайте. Я так висмикнув чуть-чуть. Можна значно більше розмістити літератури. Тут в основному перекладена література, хоча там деяких джерел є хороших англомовних, на тему нейропсихології. Тобто літератури дуже багато. Але от з'єднати оце поняття розвиток, онтогенез, нейропсихологія і психотерапія, ну, практично літератури немає. Це наш мозок. Це ваш мозок, це мій мозок. Це те, що ми зараз з вами виробляємо. Ми активуємо ці нейрони і оці дендрити. Так от, прочитайте оцю фразу. Вона мене завжди, скільки разів її читаю, вона мене дивує. Я думаю, взагалі, чи можна от слово психотерапія, нейропсихологія, навіть нейрофізіологія розібратися в цьому одному трильйоні клітин, кожен з яких взаємодіє з інших, 100 мільярдів зв'язків, кожна клітина 5 тисяч синаптичних зв'язків з іншою клітиною, терабайти, мегабайти і так далі, що все це мелькає у нас, поки ви чуєте оцю мою фразу, поки ви читаєте цей текст. Чи можна в цьому космосі розібратися? Можливо, космос значно простіша річ, ніж робота головного мозку з своїми трильйонами клітинами і мільярдами нейронів. Може і так. Ну, але якщо ми не будемо розбиратися і пробувати підвести якісь підвалини, базис, основу під те, чим ми будемо займатися, тоді ми будемо клювати на ці оголошення психоаналіз за півдня, або те, що я сьогодні чув, психоаналіз шкіри, психоаналіз костів і так далі. Ми проходимо цей етап, оце бронінський рух. Він був і буде. Були, продавалися, хто пам'ятає, може ви не пам'ятаєте, пам'ятаю, таблетки від голови, жіночі таблетки. Продавалося, так і було написано, жіночі таблетки. Я купив спеціально, думаю, ну цікаво. Мозк видає нам дивні речі, просто дивні речі. От знайшов в інтернеті, висмикнув, показую. Дійсно, без однієї півкулі.
24 роки. Ніхто навіть не підозрював, поки не зробили томограму, що людина живе без половини головного мозку. І тим не менше вона була адаптована, вона була соціалізована, вона була особистістю, в неї була пам'ять, увага, мислення, вона проявляла емоції. Єдине, в неї не було половини мозку. Так що може оцих 1 трильйон клітин, який раптом став 500 мільярдів, не трильйон? І він все одно працює. Яка межа цього всього? Дуже складно відповісти. Чому взагалі я вирішив виходити на тему такі більш глобальні речі про психотерапію? Ну тому що, можливо, ось тут буде відповідь. Кількість методик коливається від 300 до, ну я написав тут, 3 тисячі, ну за іншими даними їх значно більше. Уявіть цю кількість. 306 тисяч методик. Теоретична база абсолютно протилежна. Я їжджу по конгресах. Ще не було такого конгресу психотерапевтичного, міжнародного, місцевого, де б зійшлися рівноцінно ті, хто займається когнітивно-поведінковою психотерапією і, наприклад, психодинамічною терапією. Вони не розуміють один одного. Вони спілкуються різними мовами. Це кіт і собака. Абсолютно різні речі, і точно так же вони надають ефект. Запитання. Тоді що діє? Що, власне, їх об'єднує, крім слова психотерапія? Нечіткість наукових рамок, масовість, розмитість, методи психокорекції використовуються в тому числі за межами медицини. Наступне. Специфіка застосування, протипоставлення найбільш популярних глобальних, розуміння об'єкту і суб'єкту. Як оцінити ефект психотерапії? А нема на сьогоднішній день ні психотерапевта, ні психіатра, який би не сказав, психотерапія ефективна чи ні? Я в принципі запитую. Так, ефективна. Та чому на конгресі CNP 2014 року, це найбільший конгрес, який може збирати психіатрів, раптом звучить фраза «ефективна, але не доказова». Так, ефективна чи не доказова? Чи не доказова, але все одно ефективна? Починаєш губитися. Тоді запитання, де цей ефект, як його можна оцінити? Наступне. Куча організацій, які можна попасти, платити внески, навчатися. От я теж говорю, рекламую зараз EFPP, солідна організація, я є членом EFPP, ну не тільки. Але інші організації своїми стандартами, своїми освітніми проектами, своїм баченням, своїм базисним розумінням, що вони роблять з пацієнтом, з клієнтом, уже немає значення що. Власне, чому їх стало так багато? Чому тут звучить IGP, EPA і так далі, і так далі? Відсутність єдиних професійних, етичних вимог до освіти. Це також. Я так просто задумуюся, те, що просто нарцистична конкурентність, ті, хто займається, ті, хто піднявся над психотерапією, організував якісь школи. Чи дійсно люди думають концептуально по-іншому, що вони роблять з пацієнтом? І знову ж таки вертаюся до себе запитання, тоді що працює? Ялом являється самим великим провокатором. Його люблять критикувати всі. Нема психотерапевта, який там виступає на конгресах, пише наукові роботи, який би не прокритикував Ірина Ялова. Ну сам. Саме читає, саме цитований, саме популярний, саме попсовий. Дивляться його всі, читають його всі. Люди входять в психотерапію від білітристики від Ірина Ялова. І коли його читаєш цього маргінала від психотерапії, розумієш, що в ньому щось дуже глибоко сказано, коли він говорить, а ми взагалі працюємо з фасадом. Ми працюємо не з суттю, а те, що ми обізвали, те, що ми повісили якісь грамоти, назвали техніками, і, можливо, це полегшує наше спілкування з вами, психотерапевтів. Ми зібралися і говоримо, ну, я думаю, що там був неефективна проробка контрпереносу. І всі так, я то думаю, а там же ж неефективна робота контрпереносу. Хоча інший скаже, так ви не вникли в сьогоднішню суть його проблеми. При чому тут контрперенос, що він на вас там переніс? Інша проблема, що він не може в цьому колективі адаптуватися. Перестаньте мудрствувати своїм аналізом і так далі. І ти думаєш, точно, є ж проблема відносення з начальником, дураком. І він не може адаптуватися. При чому тут його контрперенос? Давайте його ресоціалізуємо. Скільки буде заходити шкіл, стільки вони будуть, основне, доказові. От що важливо.
ти купляєшся на абсолютно доказовість цього всього. І ти віриш, і ти йдеш по цьому. І тоді створюється і ілюзія, і ефект. Ілюзія, тому що вона дарить ефективність, вона дарить впевненість в тому, що ти робиш. Ефект, раз ти впевнений, ти це робиш, ти досягаєш. Тому я знову ставлю запитання, можливо, Ірвін Ялом точно так же правий своїм маргіналзом, коли він пише одночасно аналітично орієнтовані підручники, книги, я не про білетристику, і одночасно відхиляється, і там все можна побачити, і гештальт, і поза всяким сумнівом екзистенціальні речі, екзистенціальна психотерапія, ну, Шопенгауер як лікарство, класика ж екзистенції, ну він же демонструє, що він динамічний психотерапевт. Зігмунд Фройд сказав цю фразу, і на принципі хочеться сказати так. Істина зробить нас вільними. Так. Ну був інший людина. Добре. Який сказав чуть іншу фразу. Борн Лінскенбік Девід. Який сказав іншу фразу. Ви, я разом з вами, тобто ми, як біологи, тобто гуманітарії, займаємося розділенням, а не з'єднанням. І ми з вами повинні обов'язково зайти в тупік, в який зайшла все-таки Ніс Бор, він геніальний фізик, в який зайшла фізика, після чого вона зробила нарешті революційний крок під назвою квантова механіка, квантова фізика. Ми повинні зайти в цей тупік, по-іншому не буде. Тобто ми не зможемо вивчити. Да, ми будемо ефективні, да, ми будемо доказові, да, ми будемо провозити пеки, показувати на якійсь статистиці, наскільки ми ефективні. Але істина буде далеко не за нами. Тому Фройд, оцей геніальний ювілей, на нього можна молитися. В 52-му році запустив річ, від якої відмитися психотерапевти, психологи до сьогоднішнього дня не можуть. Скільки не було статтів. Я багато аналізував, в мене є окрема лекція, презентація, яка називається «Доказова психотерапія». Але я дивлюся його хитрі очі. Ну, Айзен, ну що ти з нього візьмеш? А якби це сказав хтось інший, якийсь інтерн, субінтерн на Заході, на нього б не звернули увагу, махнули б, сказали, невдачник, який пробує влаштуватися, нічого не вміє. Але це сказав Айзен, який цитували його вже на той час. В 52-му році він сказав, ви всі є паразити. Ви просто присмоктуєтеся до пацієнта, він рухається в своєму колі, через декілька років йому стає легше, ви кричите «Ура, ми допомогли!». Психотерапевти образливо замовчали. Ніхто йому нічого не сказав, але публікація була достатньо солідна. Науково обґрунтовано, це не журналіст, не письменник, не поет, це науковець, який, ну, тестами Айзенка, мабуть, користувалися майже всі. 67%. Це статистично вже більше. В рамках 2 років, 2 роки потрібно для того, щоб людина пройшла якийсь свій цикл і вийшла на інший рівень. І психотерапевти замовчали. Лише пройшло кілька років, щоб вони почали подавати перші голоса. Ну, через Q-сортування Роджерса, Кенберга, через Менінгерівський проєкт, словом, 75-го року. 50-й рік, 70-й років, 20 років, щоб вони підзбирали якісь факти і почали опиратися, показувати статистику, що дійсно психотерапія є ефективною. Ну, тим не менше, кого буде цікавити доказова психотерапія, зверніть увагу ось на це ім'я Любарське. В нього дуже багато робіт навколо теми доказовість психотерапії. Потім пішло, аж добралося до слова метааналіз. Нарешті незалежність дослідження, які можна було проаналізувати, і почали говорити, ні, вона ефективна. Бачите, 20 років, 30 років, щоб сказати тихенько, ні, ми ефективні. А так мовчали. Я зараз до чого сказав, що провокація, яка триває до сьогоднішнього дня, тому що зараз продовжую. Більше того, от Хасе Карлсен, шикарна робота фінів, які на замовлення 2 фармацевтичних гігантів, по-моєму, там Янсен Сілак і Лундбек, провели дослідження на рівні ПЕТ. Вже, здається, вище дослідження позитронна емісійна томографія. Вже вище. Чи міняється мозк навіть морфологічно своєї активності внаслідок дії слова? Велика робота, от просто витримка. З того, що вони накривали всіх пацієнтів в процесі психотерапії ПЕКа,
Нарешті, щоб показати, єс, міняється. Ми ввели в протокол по посттравматичному стресовому розладу як обов'язкову техніку, там лише дві техніки: травмфокусована когнітивно-поведінкова психотерапія і десенсибілізація через рух очей. Ми ввели цю техніку, тому що вона є найбільш доказова, яку придумала Шапіро. Найбільш доказова, вона є практично в всіх гайдлайнах, світових гайдлайнах. Вона є і в українському протоколі. Тому якщо ви звернетеся до української настанови клінічної по роботі з посттравматичним стресовим розладом, ви обов'язково знайдете цю абревіатуру MDR. Це я просто показую, як мозк міняється під дією психотерапії. Тобто, здається, ну вже не просто доказали статистично, методом опитування, анкетуванням, доказали навіть на рівні активності головного мозку. Вже вищих доказів немає. Все шикарно, все хорошо. Психотерапія при великому депресивному розладі міняє, діє, впливає. Запитання, чому ми зібралися, чому тих 3 тисячі технік існує до 6 тисяч і так далі. Появляються статті, от зараз тільки витримки, журнали, і просто читайте навколо теми ефективність психотерапії. Це все доказові речі. Одна стаття, друга Гарвардського журналу психіатрично, клінічно-психологічне рев'ю, когнітивно-поведінкова psychology, psychosomatic, короткотривала психодинамічна addiction. Все це доказові, що працює ефективно, досягається. Наступна стаття. Читаєш і думаєш, ну все ясно, все зрозуміло, все хорошо. Ще одна стаття, clinical psychiatry, все нормально. А потім впираєшся, підіймаєш далеко не психіатра, товариша Булгакова, його мастер Маргариту, і читаєш. І думаєш, геніально. Браво, скричав Нестор Ганіс, браво, ви повністю повторили мислі беспокойного старика Еммануїла. Кантер, звідси. По этому поводу. Но вот Куриос, он начисто разрушил все 5 доказательств, а затем как бы в насмешку над собой соорудил 6-е собственное доказательство. Мета-анализ. Вище немає. Кокреївська бібліотека користується лише мета-аналізом. Незалежні експерти проводять лише аналіз аналізів, тобто мета-аналітичні дослідження. Який психотерапевтичний метод із 6 тисяч, якщо вони ефективні, ну вони ж ефективні, ефективні, тоді запитання, який же з них саме ефективний? Однаково. Оп. І так думаєш, стоп, почекай, почекай. А школи, напрямки, життя присвячене. Поклявся в фотографії Зігмунда Фройда, перед зранку помолився перед Павловим. Ну, куди це все дівати? Якщо, в принципі, ми виходимо на один якийсь рубіж навколо цього всього. І чому Юнг? Причому, запитання, оце Юнг чи це Юнг? Це Юнг і це Юнг. Сказав оцю фразу. Особистість психотерапевта – найкраща формула самої психотерапії. Який Юнг? Цей чи цей сказав? Тут немає, ви не можете помилитися, повірте. Тому що ви чітко скажете, що скоріше сказав оцей. Так? Тому що за цим стоїть скоріше мудрість. Досвід, він перекликається з поняттям мудрості. Досвід, мудрість і старість. Я сьогодні буду ще раз його цитувати. Чому він теж вертається до цього умовного Шеффілдського проєкту, до цих метааналітичних досліджень лише однією фразою? Звідки це все росте? Тобто, на сьогоднішній день ми виходимо на ідею, що чим більше психотерапія стає доказовою, в тому числі на рівні техніки, ну, позитивна сімейна томографія, якимись замірами, навіть циркулем поміряти судину, розширилася вона в нього після психотерапії тривалої чи не розширилася, тим більше вона ставить запитань навколо своєї доказовості. Чому на конгресі SNP в 2014 році поставив запитання, сказав, вона ефективна, але не доказова. Работайте далі, ребята. Може, через років 10 ви докажете, що ви є доказовою. По суті, ми повинні розуміти, що психотерапія вимагає, підводить якусь базу, вона звертається до якихось підвалин, до початкових точок, щоб осмислити, що таке психотерапія? Власне, на чому вона ґрунтується? Чим вона користується?
Тому я сьогодні вводжу поняття нейропсихологія, психотерапія. Тому я не буду сьогодні говорити на тему, квантова психологія, це окрема тема, можливо, колись прочитаємо цю річ. Будемо говорити про онтогенез, будемо говорити про біологію, будемо говорити про мав, будемо говорити про все, що завгодно. Ну і людей також, вони там десь в кінці повинні займати своє місце. Успішна людина. Я думаю, що він правий, коли він це сказав. Яке це має відношення до нашої презентації? Ніяк, він просто сказав вам правду. Давайте подумаємо навколо того, що мозк наш допускає чи не допускає. З чим ми, власне, працюємо? Сваб сказав, ми є те, що є наш мозок. А можливо, мозок сам інколи собі влаштовує вихід ситуації, або навпаки, заводить нас в тупік. Я його назвав так, нейронні круги обмеження, нейронні заборони, які роблять нас менш адаптивними. І, можливо, психотерапія зводиться як один з напрямків розуміння, як вона працює і де ці підвалини, до роботи з заборонами головного мозку, не соціальними. Соціальні будуть пізніше. Про що мова? А мова про наступне. В 49-му році Хеп проводить дослідження, це нейрофізіолог, який проводить дослідження в рамках роботи клітин, кількох клітин, нейронів, саме нейронів. І виходить на оцю ідею про те, що якщо аксон клітини AIM збуджувати, і вона буде тягнутися, співпрацьовувати з B, то через деякий час між ними встановиться специфічний зв'язок. Це і метаболічний зв'язок, і передача імпульсу, і так далі. Іншими словами, вони влаштовують таку собі пару. Звідси він вийшов на зовсім іншу річ, яка стала більш глобальна і на сьогоднішній день находить нову освітлення. Ще звертаю вашу роботу. Дональд Хеп 49-го року. Старенька робота. Але зараз вона по-новому осмислюється. Так званий закон нейронного збудження або клітинні ансамблі Хеба. Наш життєвий досвід, цитую Хеба, це жорсткі і надзвичайно стійкі нейронні ансамблі, які дуже легко активуються і по суті є суперрекідними. Ми їх легко сформували колись. Ми вступаємо в доросле життя уже сформованими нейронними ансамблями. І вони збуджуються тільки по принципу 1, 2, 3. От мені часто приходиться працювати з нещасними сім'ями. Це зрозуміло. Тому що пацієнт чи пацієнтка приносить ту проблему, яка виникла в сім'ї, і ти виходиш на ідею, а як ви, власне, прийшли в нещастя. І я чітко розумію, що Хеп прав. Збіг пошук його чи її, коли вони ще знаходяться в юнацькому віку, відбувається по принципу збудження 3-4-5 патернів і не більше. Те, що в нас закладено. Якщо людина піднімається вище, ну, наприклад, працює на кар'єру, говорить, що це буде пізніше відносне там, з протилежною статтю, ще щось, пройшло років 10, 15, 20, вона успішна, класна, її кількість патернів досягає 10-12. І тоді запитуєш, чого ж ти така одинока, чи чого ти такий одинок, чому ти не можеш його знайти, і багато, і класно. Хеп прав. Ми сформували оці патерни давним-давно, і ми чітко находимо на них. Ми просто накладаємо ситуації життя для того, щоб реалізувати або навпаки звалитися якусь проблему. Наш мозок дійсно суперрегідний. Те, що він нейропластичний, і те, що він до кінця життя буде створювати нейрони і битися за них, тягнути дендрини навіть до якоїсь півкулі, коли ми з того будемо ставити, активувати цю півкулю, це зовсім інша річ. Я зараз не на тему хвороби Альцгеймера, зараз на чуть інше. Тобто він міцно тримається за ті сценарії, які в нього прокручені. Нейронний ансамбль, нейронний паттерн – це певне збудження яких частин головного мозку, які наче по кругу крутяться. Одне і те ж, одне і те ж, одне і те ж. Отака хроніка, яка застигла в одному. Причому, навіть якщо вона хибна, вона все одно надзвичайно стійка. І збити з цього паттерну дуже складно. Відійшлю вас до однієї своєї роботи, ні, до двох робот, але в принципі вони на одну тему. Кого зацікавить, я просто не можу розвивати якісь гілки сьогоднішньої презентації, бо тоді навіть ночі не хватить. Просто якщо вас зацікавить те, що я говорю навколо моделей,
тому числі математичних. В неї винесена була публікація «Математика, психологія, психіатрія моя», і в архіві психіатрії була кое-что із теорії, моделі хаоса в сфері психічних розрив. Шукайте, знайдете там детальну описання. Рухаємося далі. От я вам зараз продемонструю, наскільки патерни сидять в нашій голові. This is the hollow head. Actually, at the moment, it's a perfectly normal head of Charlie Chaplin, but wait, as it comes round, you'll see, or will you, that it's hollow. The back of it, coming round now, is actually a hollow mask. It appears to rotate in the opposite direction, and amazingly, the nose sticks out, although it's actually sticking in. Coming round now is the normal, correct, as it were, face. And wait again as it comes round. And you'll see this extraordinary thing like Jekyll and Hyde. Both the noses stick out because it's so unlikely that a nose sticks in that the face is hollow. So you see it as convex, although it's in fact concave, as now. Скільки б ви не крутили цю маску, скільки б я її не крутив, чи ви не крутили, ви все одно будете бачити об'ємне зображення там, де воно ввігнуте. На логіку ви розумієте, що це маска, значить, з зворотньої сторони вона ввігнута, так? Чому ваш мозк бачить об'єм? Патерн. Тому що обличчя не може бути всередині. Так? Обличчя може бути тільки назовні. Це патерн, який ви носите, і ваш мозк зараз з вами робить дурню. Він вас обманює. Чи хтось бачив, що вона ввігнута? Пацієнти з шизофренією інколи бачать це. Це не жарт, це дійсно так. В них є певне розщеплення, рівень розщеплення. Тільки раді Бога, якщо хтось випадково побачив, що вона ввігнулася, ну, не бавтеся б Джерома Кларка Джерома, троє в одній лодці, не рахуючи пса. Не можна такі речі виставляти. Просто я ще раз показую, як працює мозк. Здоровий мозк. Ми не говоримо про якусь помилку. Мозк працює завжди. Він завжди працює і на помилки. От вилаштовує оці стереотипи. Ви бачите набір букв, які прочитати не можна. Це просто набір букв. Ви їх бачите, можете промовляти про себе, немає значення. Ви їх будете дивитися, дивитися, пробувати читати. Ще раз говорю, це набір букв. Їх прочитати неможливо. Все вірно, абсолютно, але ви обов'язково пропустите, ваш мозк пропустить знайоме вам слово. Тільки тому, що я зараз створив короткочасний патерн, короткочасне збудження нейрофізіологічне на незрозумілість. Я заборонив, сказав, це читати не можна. Ви чомусь мені повірили. Ви повірили, що це читати не можна? Не повірили. Гурток. Таким чином ми дійсно пропускаємо якби цінну інформацію, де є реальне слово, написано порт, я його виділив червоним. Мозк не прийме його, якщо ви отримаєте завдання і знайдете підтвердження. Ми дійсно рухаємося по цих патернах. Дуже знаменита річ, яка війшла в рекламу. Подивіться її. Що таке заборони і як ми вилаштовуємо їх? Для тренування блоку нужна стеклянна банка і кришка. Блок поміщають внутрь банки і закривають її. Затем оставляют на 3 дня. Когда же банка открывается, ни одна блоха не может выпрыгнуть из нее. На самом деле, блоки никогда уже не смогут прыгнуть выше уровня, установленного им крышкой. Их поведение теперь неизменно до конца жизни. И даже при размножении, их потомство будет следовать их примеру. Вийдіть із круга і живіть, не ограничуючи себе воображаємою кришкою. Клас. Це біологія, блок. Якось нас порівнювати з блоками аж незручно. Це біологія. Але якщо біологія так швидко, за 3 дні, виробити такий жорсткий патерн, обмежений. Тоді я ставлю запитання. Можливо, психотерапія якраз працює з цими обмеженнями? І, власне, що вона робить? Психотерапія дозволяє безпечно вийти за рамки нейронних обмежень, пов'язаних з поведінковими стереотипами, за якими обов'язково будуть якісь страждання, і основне – вернутися звітом цілим і неушкодженим.
І це забезпечує психотерапевт. Він думає, що він забезпечує за допомогою якихось технік. А можливо, дійсно він забезпечує тільки тому, що він є таким. Ну, лікується, не він лікує, а лікується об нього. Антоні Кіпінський сказав, що психотерапія невірно перекладається. Це не терапія душі, психо лікує, терапія, а це лікування душею. Психотерапія, лікування душею. Тобто акцент зроблений на психотерапевта. Можливо, дійсно в цьому є нейрофізіологічний смисл, який зводиться до психотерапії. Взагалі, якщо говорити про онтогенетичні якісь речі, більш базальні, то ми повинні вернутися до двох постулатів. Психотерапія і взагалі корекція – це робота з індивідуальним мозком чи робота з соціальним мозком? І, власне, коли починається? На якому рівні? На цьому. Де можна говорити, що можливі якісь стресові розлади? На рівні індивідуально може? Ну чому ні? Ну, грім, руйнування, ще там чогось. Але я нагадаю, що перш ніж пережити якийсь грім, якісь руйнації, якісь потрясіння від фізичних, він повинен був взаємодіяти з іншими людьми. Тобто сформувати ті ж патерни, про які я говорив раніше, щоб розуміти, що за цим стоїть небезпека або безпека. Тоді запитання на рівні двох-трьох. Від якого числа починається поняття група? Де вона? Тут чи вже аж тут? І де починається індивідуальний мозк і де він закінчується соціально? Ми тоді повинні проговорити взагалі про групу. Можливо, я не буду ставити ні Олпорта, ні Ландсберга на тему онтогенез-групу. Ну, от постулати за Юргеймом. Скоріше я це проскочу, тому що хочу вам щось, можливо, інше показати. Мені сподобався один такий вираз когось із нейрофізіологів, зараз не скажу хто, коли він довго там описував, що таке соціальний мозк, а потім видало цю фразу, що в принципі соціальний мозк – це можливість поділитися їжею з іншим видом. Я так подумав, ну в принципі так. Тому що їжа своїм видом, ну собака дасть щеняти якусь їжу? Дасть. Ворона принесе там, віддасть? Віддасть. А от з іншим видом це вже щось починається, якийсь певний нюанс. І скоріше соціальний мозок буде ось тут, чим тут. Добре, тоді рухаємося далі. З позиції онтогенезу розвитку головного мозку дійсно біологічний, індивідуальний мозок і соціальний мозок, вони відрізняються. Не можна сказати, що мозок – це все. Це все єдине, яке полонає. Ні, в принципі, соціальний мозок, свої структури, які він запускає, особливо ось ця структура, префронтальна кора, дійсно відрізняється. Але звертаю вашу увагу, що онтогенетично соціальний мозок – це більш молоді структури. І вони, до речі, найбільш вразливі, і в тому числі для нейродегенеративних розладів. І працюємо більше ми з ними, хоча ми завжди знаходимося на цих канчелях. Чи індивідуальний мозок, чи соціальний мозок. Отже, австралопітеки, неандертальці, хромальонці. Коли австралопітеки перебралися в Європу, там вже панували ось оці. Ну, не дивлячись на вираз обличчя, все-таки це були розумні. Єдина біда, від неандертальців ми потягнули в ген, який прийшов внаслідок вірусних атак, мутацій, і ми схильні до депресії і онкології, саме тому, що були неандертальці колись. Це науковий факт. Ну, тим не менше. Почитайте те, що я написав. Неандертальці – сильні, розумні, які перші почали створювати невеликі сім'ї, які придумали знаряддя праці, і ми пам'ятаємо, що це наші пращури. Перепрошую, тоді я нагадаю, що ми не пішли від цієї лінії. Вони нам залишили внаслідок тільки оцю штуку. Ми пішли від зовсім інших, от оцих. Таких маленьких, приземистих, шустих, падальщиків. Ці забили-забрали, ці прибігли, кості догризли. Нічого не придумували, в основному крали. Слабенькі. Ніколи не вступали в бої з ними, які в силу того, щоб разом вижити, створювали стабун, стаю, соціум. Вони починали жити великими поселеннями. Запитання до вас, хто з них виживе в еволюції і в селекції? В еволюції однозначно повинні були вижити неандертальці. Тому що логічно, придумали знаряддя праці, розвивається мозк і так далі. Але
людство розвивалося по принципу селекції, не еволюції. Селекція, відсів, виживання. І величезна зграя падальщиків, ризунів, злодюг перемогла. Вони створили те, що називається соціальний мозок. Звідси в нас потягнувся індивідуальний мозок. І в принципі ми створили оцю лінію соціального мозку. Що таке індивідуальний мозок? Це егоїзм, егоцентризм, обмеження контакту. Малі сім'ї. Що таке соціальний мозок? Класно звучить. Героїзм, честь, достоїнство, що я там ще написав? Вина, сором. Людину впізнаємо. Ну от, гасі, називається. Вернулися. Таким чином ми потягнули щось, не будемо зараз брати, чим ми не займалися. Я не думаю, що людство зробило дуже крутий розвиток з тим, що вона виробляє з власним життям і з планетою Земля. Я до чого веду? Що все-таки соціальний мозок створили нам ті, хто об'єднувався в великій сім'ї. Запитання, що таке соціальний мозок? Анатомічно це вже підтверджено на рівні нейрофізіологічних якихось даних, знову ж таки, позитивної емісійної томографії і так далі, і так далі. Це, звичайно, робота амігдали. Він працює і вона розвивається, ця анатомічна структура, там, де є взаємодія людей. Це дуже важливий момент, тому що зараз я буду говорити знову про психотерапію, челендж робити психотерапію, і пояснювати, як ми з вами можемо міняти амігдалу, навіть свою, а дітей то 100%. Добре, рухаємося далі. А, Карен, да. Ну, рішив я його процитувати, але думаю, треба ж згадати пращурів. Окей. Одна з характерних соціального мозку – це альтруїзм. Тоді запитання, можливо, психотерапія – це робота, те, що було закладено через альтруїзм? Запитання складне. Тому що однозначна відповідь – так. По-іншому неможливо працювати, поки ти не відчуваєш, не сприймаєш іншу людину і не готовий їй допомогти, просто альтруїстично допомогти. Я його назвав тест, хоча це ніякий не тест, це просто фотографія з вулиці, з інтернету вихвачена, вона мені сподобалась, тому що це яскравий приклад альтруїзму. Коли несмишленість виконує дію, яку виконати неможливо, але вона глибоко емоційна і вона однозначно викликає у вас емпатичну реакцію, посмішку. Так? Вона симпатична ця? Симпатична. Поза всяким сумнівом. Але він же демонструє альтруїзм. Його ж навчили оці історії з зайчиками, яких треба годувати, побігайчиками, які ховалися, яким треба допомагати. От його дія. В принципі, це в якійсь мірі тест. Але цей тест викликав, ну не ця фотографія, а взагалі оця ідея викликала величезну дискусію серед біологів. Вона до сьогоднішнього дня не завершилася. Є два таких монстри в світі. Річард Докінс. Ви, можливо, читали його книгу про егоїстичний ген, вона перекладена російською мовою. Старенька вже книга, але цитована біолог Річард Донцик, який розвиває концепцію егоїстичного гена, говорить, не займається всякою соціологією, всякою фігньою. Причому тут група? Є одна річ, яка міняє нас, адаптує чи навпаки дезадаптує, це ген. Далі приводяться ідеї, математична модель Гамільтона, споріднені, рідні, близькі, нерідні і так далі. Ефекти показуються, Майнерд Сміт, еволюційно стабільна стратегія, яка є репресивний альтруїзм і так далі, так далі. І на противагу йому є інша людина, яка звати Едвард Уільсон, ви можете знову ж таки знайти його роботу. Вони вступили між собою в таку м'яку інтелігентну переписку. З цього вийшла велика війна. Тому що швидко біологи світу приєдналися до одного або до іншого. А Уінсон сказав, ні, група, соціум, от ми з вами зібралися, це вже є елемент відбору. Не ген робить нас відбір, адаптує нас чи дезадаптує, група адаптує. Це була велика провокація, Докінс йому відповів. Вони між ними зав'язалася переписка, бійка на рівні науки, статів, експериментів і так далі. До сьогоднішнього дня вона не закінчена. Але все-таки Уілсон оперує до Дарвіна як базисного. Дарвін говорив, високі моральні норми дають мало переваги в одному племені, але дають перевагу перед іншим племенем. Він попробував це все з'єднати. Тобто Уілсон виходить на ідею соціальних генів. На сьогоднішній день це знаходить підтвердження на рівні роботи навіть клітин, якихось матеріальних клітин.
Ну, Илсон наложил точно такая же ситуация. Глобальная проблема человечества в следующем. Наши эмоции находятся на уровне палеолита. Наши социальные институты средневековья, только техника перепрыгнула выше всего, и это находится в конфликте. Дійсно, альтруизм доказан серед биологии. Онтогенетично можно нырнуть нижче. Вот шимпанзе. Прекрасный зірець соціуму, на якому можна вивчати. Взрослий шимпанзе колить оріхи і дає своїй прийомній дочері, не власній дитині. А самець тягне свого прийомного дитинуша, витягнувши його на спині. Як це можна зрозуміти? Якщо відключити чисто людські якісь реакції у вигляді «О, як симпатичний, як класний, який він добрий, який він класний». Це є що? Генетично закладений альтруїзм чи ні? Мармазетка. Сама маленька мавпочка, яка є в світі, мармазетка. Ігрунка, її ж називають. Експеримент з бананом. Дуже цікавий експеримент, який показує, що все-таки генетично закладений альтруїзм в нас. І це можна говорити як основа, як можлива основа нашої взаємодії з іншою людиною, коли ми поширюємо наш біологічний, зверніть увагу, не соціальний, а біологічний альтруїзм, аж на слово психотерапії. Експеримент простенький. Пропонується, вона голодна. Біля неї через наступні клітці відділена сидить точно така ж подруга. Точно така ж голодна. Вони не є в родинному зв'язку. Важливий момент. Це не ніяких, вони просто дві мармазетки. Сидять ці кліточки. Одна мармазеточка може підтягнути тілешку з бананом. Єдине, вона може підтягнути тілешку з бананом до тієї. І не може отримувати за це нагороду. Ні кавальчик банана, ні хоча б дяку, нічого. Ніяких заохочень. Єдине, що вона може зробити, підтягнути тілешку до цієї. І більше того, вона буде з литуючи сльну дивитися, як та їсть. Запитання, вона потягне цю тілешку? Потягне. Вона побачить, та з'їла, не поділилася, бо це за експериментом неможливо. І тепер наступне запитання. А наступну тілішку, не отримавши заохочення і не формуючи рефлекс, вона підтягне до своєї голодної подруги? Потягне. Тоді запитання, що відбувається? Це дійсно закладений біологічний альтруїзм, і він у нас сидить. Можливо, це наші родичі, а я там говорю падальщиків і так далі. Якось хоча маленьке, я бачу на пальці, але якось хочеться до нього примкнути і сказати, ну я теж такий, я теж готовий поділитися бананом. Значить, біологічно сидить це у нас, значить, є біологічна основа того, що ми починаємо взаємодіяти з нашим пацієнтом. Трошки провокативний, ну не тест, малюнок. Хто і кого буде рятувати? Людина, собака, людина, маленька істота, дитина і щеня. Якщо між ними виникає, чи це буде ріка і так далі. І хтось когось може врятувати лише одного. Жорсткий тест. Хто кого буде рятувати? Знову ж таки, запитання про мавпочку з її альтруїзмом відходить на другий план, тому що тут в даному випадку треба проявити щось. Ми говоримо, Докінс говорить про видове виживання, що вид потягне вид, тим більше, якщо ми говоримо про дитину. Саме неприємно, що наш друг буде рятувати ось цю. І що б ми не думали, він не буде рятувати ось цю. Тоді запитання, що альтруїзм повністю зникає? Ні. Докінс на сьогоднішній день вони говорять, що і Докінс, і Ілсон вони доповнюють один одного. Біологічна база нашої взаємодії між собою, а в тому числі з нашими пацієнтами, і те, що вони називаються психотерапія, вона однозначно рухається ось тут. Тобто і уточнюється ця формула, зараз не буду на ній детально зупинятися. Висновок наступний. Егоїзм дозволяє вижити в групі, але не дозволяє вижити групі. Вижити в групі, але не дозволяє вижити самій групі. Тобто егоїстичні люди прориваються всередині групи, але міжгруповий відбір відбувається тоді, коли альтруїзм перемагає в самій групі. Це, в принципі, їх об'єднує. На цю тему є багато робіт. От я проводжу зараз вам журнал «Nature».
Тобто, примітивна біологічна база вже показує, що є онтогенетичні механізми значно глибші і які знаходяться значно в глибших підвалах. От подивіться на оцю штуку, зняв якийсь аматор, ніякі тобі не експерименти. Мене просто здивувало, звідки змогло це сформуватися. Муранки, які тягнуть до слови. А тепер зверніть увагу на ці ноцюшки. Люди б навіть не додумались влаштувати оці ноцюшки, які тягнуть до хлопка. Об'єднання. Запитання, хто скаже, це генетично закладено? Ну, я нагадаю спор Докінса Вілсона. Генетично закладено на якому рівні? Соціум, це соціальні теж істоти, маленькі соціальні істоти, поміняв їх. Чи індивідуально вони так випадково зібралися? Тому ідеї соціально-генетичної адаптації, вони перемагають. Я знайшов таку роботу, яка мене, чесно кажучи, здивувала. Я попробую знайти більше оригіналу цієї роботи. Ми чувствуємо біль врага рідше, чим біль друга. Що за цим стоїть, мені важко зрозуміти, але я точно розумію, що це робота нашого соціального мозку. Висновок. Психотерапія як спосіб взаємодії мінімум двох людей, значення роботи соціального мозку все-таки є переважаючим. І особливо це там, де відбувається. Тому на сьогоднішній день можна сказати, що дійсно групова терапія, я не називаю яка, хоч гештальт, хоч психодрама, хоч арт, хоч динамі... немає значення, просто слово «група» перемагає в конструкції якоїсь особистості. Одночасно вона звертається до такої біологічної структури, як головний мозк, з своєю функцією, яка називається пам'ять пацієнта. Кендл, ще один людина, яка займається нейрофізіологією, нейроанатомією, який говорить дуже багато про слово «гіпокамп». Структура, яка створює фрагменти нашої пам'яті, причому вона ж одночасно видає нам тетаритм, який є базою страху, агресії, сексуального збудження, тобто генератор цього всього. Ось, зверніть увагу, пам'ять, оці фрагменти генерують в нас основні базальні емоції. Він закидає їх і формує довготривалу пам'ять, і лише довготривала пам'ять може впливати на зміну нашого життя. Да, це і фізіологія, це і анатомія, це і наша рука. На сьогоднішній день говорять багато про так звану паралельну пам'ять і про нейрогенез, який відбувається знову ж таки в гіпокампі. От є дві структури, які тягнуться. Я говорю, соціальний мозок – це що? Це амігдала. Є ще інша річ, яка дуже близька до амігдали – це гіпокамп. Вони просто зв'язані. Потім вони будуть закидати префронтальну зону, вертати назад і так далі. Але в основному крутяться ці дві структури – гіпокамп, який створює, який являється нейрогенезом, створює нові нейрони, які далеко не гуляють, сидять поряд, але тягнуть дендрини, 5000 дендринів. Вони потягнуть туди, куди ми їх будемо формувати. Тому дійсно, якщо є емоційний розвиток, це робота, звичайно, з гіпокампом. Ось роботи, знову ж таки, суто онтогенетичні, які говорять, що розмір амігдали, анатомічний розмір амігдали, має значення. Для чого? Він пов'язаний з широтою соціальних контактів і онтогенетичний більше у людей, чим у мав. А у людей соціально активних місто, він більше до тих, хто вернулися до соціальної активності. Що за цим стоїть? Да просто елементарно. У кого більша амігдала, той легше переносить стрес. Навіть так. Чи можна формувати розмір амігдали? Можна. Знаєте як? Тілесними реакціями до своїх дітей. Почати хоча б з цього. І ти будеш впливати на розмір амігдали. І це також є основа. Ріст нейронів завжди відбувається в сторону збудження. Самі потужні збудження – це, звичайно, звична професійна діяльність, це страх і задоволення або фізичні навики. По інтенсивній стрілці я показую, де в основному відбуваються ці збудження. Ну, відбувається ось це в зонах. І, в принципі, якщо ми переживаємо якісь потужні емоції, страх, який потім перейде в ПТСР чи ще якісь розлади, ми, звичайно, починаємо з гіпокампу, ми починаємо з амігдали, яка формує цю емоцію, і закидає. Більше того, жителі міста і села, в них амігдали, передня центральна звилина, активується значно частіше, перепрошую,
у міських значно частіше, ніж у жителів села. Знаєте чому? Тільки тому, що ми знаходимося на дуже близькій фізичній віддалі. Фізичній віддалі, дуже близько, один до одного. В місті. В селі там ого-го. А тут трись. Ой, куди ви притерлися? В маршрутці так взагалі. А мігдала взагалі не знає, куди дітися. Бо так її зажали, що зверху поставили якийсь тюб. А якщо ти не маєш віддалі, в принципі, ти знаходишся завжди в постійній провокації. Ну, іншими словами, мозок вибирає ситуації, близька віддаль – це небезпека. Ти не можеш швидко оцінити. У мене є інша робота на цю тему, трохи відхиляється. Це робота нашого зору. В місті наш зір працює по-іншому, ніж в селі. Він і так проходить у вигляді сканування, а тут він крутить головою направо-наліво. Тільки в місті мозк не довіряє сам собі. Поясните, що це таке? Поясню. Ви виходите на вулицю. Вам треба перейти вулицю. Не підземним переходом, а по вулиці, по якій рухається автомобіль. Ви, як люди психічно здорові, подивилися наліво, ну так як вчили, так? Подивилися направо. Ні зліва, ні справа автомобілів немає. Ви починаєте переходити вулицю. І отут я кажу вам стоп, і ви застигли. І я роблю оцей кадр стоп, зріз і звертаюся до вашого мозку. Я запитую, ви будете йти далі по цій переходити вулиці, не глянувши ні вправо, ні вліво? Чи ви крутнете своєю головою вправо і вліво? Чому 99,9 з людей без стану оп'яніння обов'язково подивляться направо і наліво? Запитання. Мозк сам собі не повірив? Я ж сказав, дав початкову інформацію. Ні справа, ні зліва немає небезпечних об'єктів. Просто в місті мозк працює по-іншому. Точно так, як працює зір. Він пройшов сканування, він поки вертається назад, мозк говорить, сліпе п'ятно. Ну зараз я можу трохи спригнути в іншу тему. Що, власне, робить психотерапевт? Він реконструює безпечний особистий простір. Пам'ятаєте? Основа любої психотерапії, яка б вона не називалася. Ми тут з вами щирі, ми тут з вами відкриті. Ми гарантуємо один одному, і я вам гарантую. Ось цей простір, він є абсолютно безпечний. Це є основа нашої роботи. А далі вже розбіглися, хто чим що нахватався, які дипломи за спиною висять. В принципі, це те ж саме. Ми звертаємося до особистого простору, ми звертаємося до амігдали. Ми їй говоримо, ми їй гарантуємо щось. Тобто, психотерапевт є лобною долею, власне, префронтальною корою головного мозку пацієнта лише своїм власним досвідом. Тому що гальма знаходиться префронтально, ПФК, там знаходиться гальма, там життєвий досвід говорить, не роби, не бійся, зрозумій, стоп, не хвилюйся і так далі. ПФК, ми, власне, з вами відіграємо саме цю частину головного мозку. Хороший тест. З якого віку ви себе пам'ятаєте? Скільки я не опитую пацієнтів, як правило, пригають 3, ну 4 роки. Найбільш поширено 4 роки. Де що знаходиться, що може задатися себе з 2 років? Вони в мене завжди викликають таке зацікавлення, запитання. Як ти це пам'ятаєш? Ну, тим не менше. Запитання. От фізіологи задали таке просте запитання. А чому ми амнезуємо цей період до 4 років? Ну, далі йдуть фрагментальна, фотографічна пам'ять. Яке, до речі, знову ж таки формується оці нейронні контури і ці патерни, про які я говорив. Чому ми не пам'ятаємо себе глибше? Тут відповідь дуже проста. І суто вона нейрофізіологічна. Нам потрібні нові нейрони, які будуть знову щось нове запам'ятати. Пам'ять створюється, нова пам'ять створюється тоді, коли ти лише витісняєш стару пам'ять. Наш мозк небезпечний. Ця ілюзія, що наш мозк працює на 10-25% забудьте. Не дай Бог, щоб ви десь таке сляпнули. Це повна дурня. Він працює на всі 100%. Але тим не менше, нові нейрони, вони являються гіперзбудленими. І вони витісняють. Вони можуть модифікувати пам'ять.
Поки ми розглядаємо, я говорю, що когнітивний дисонанс може створити ту ситуацію, яка приведе до тупіка, але тільки тоді, коли ти будеш моделювати цю ситуацію. От я зараз говорив, ви дивилися, ви абсолютно мене не чули. Важко повторити всю думку, яку я тільки що сказав. Я говорив, набір слів. Хоч би хтось сказав, професор, чуш несете. Я би так смикнувся, сказав, вибачте, ну я дійсно несу дурницю. А тим не менше, наш мозк дійсно вибирає якусь ситуацію. Вибирає тільки тоді, коли він заспокоїться. Ви знову мене не чуєте. Ви знову розглядаєте. Я буду вас купляти цією ситуацією постійно. Це робить з вами мозк. Це дійсно реальна та ситуація. Ми повинні прийняти, зрозуміти, небезпечна вона, небезпечна, є наділити якимись емоціями, щоб потім сказати, що ви там сказали? Де-де-де-де-де, яке слово було мені зрозуміло. Догнали. Що б я не говорив, які бреші б я не говорив. Тому ми часто звертаємося до одного, а нейрофізіологічно отримуємо інше. Ми звертаємося до його логіки. Я пояснюю, я руками махаю, я свій життєвий досвід переказую, я з ним резонірую, я сумний, в мене сльози на очах. А він розглядає. А я не розумію, що він розглядає, що він не дивиться. Хочете подивитися? Добре, дивіться ось на цю точку. Уважно дивіться тільки на цю точку, куди я свідчу. Чому ваш мозк зараз починає змикати ці два зображення і створювати уродів якихось? Ну симпатичні ж люди, ну актори, кожен. Що з вами зараз виробляє ваш мозок? Так, да, якщо ви звернетесь назад, ви бачите знайомих, класних, червона доріжка, кани. Тільки починаєте дивитися, і мозок каже, да ні, ну уродин, ну що ти та сам? Вірно, ми завжди, наш мозок, не ми, наш мозок завжди витворяє цікаві речі. Якщо він оцінює дві якісь близькі ситуації, він все одно вибере одну. Наприклад, між чорно-біло-кольоровим він вибере та, яка більш контрастна. Між великим обличчям і малим обличчям він вибере ті, які повинні деталізувати обличчя. Між негативними емоціями на правому, на лівому, зробивши челлендж туди-сюди, туди-сюди, ми все одно зупинимося на цьому. Це, знову ж таки, онтогенетична річ. Між цими двома обличчями ми зупинимося на цьому. Це, знову ж таки, робить наш мозк. Між цими і цими емоціями зупинимося лише на цих емоціях. Тобто, скільки б ми не дивилися, ми детерміновано вже готові певним чином, наш мозк готовий певним чином сприймати. Класна фотографія. А скільки її показую, я просто завжди нею любуюсь. Ну просто шикарно. Запитання, що це за значок? Ні, мовчіть, ви гуртківці, ви правильно дивитися. Краще мовчіть. Тому що друге запитання, де висить ця картина, то краще взагалі не відповідати, казати, не знаю ні того, ні того. Тому, розумієте, оце порівняння привело до того, що Феліція Жандліс правильно сказала, ті, хто читає книги, завжди будуть управляти тими, хто смотрить телевізор. Жандліс права. Я нікуди не дінуся. Айфон, гаджет переміг, він міняє наш мозк, по-іншому працює. Ну, прочитати. Сільські жителі зникають. 10% годують 90% населення Земля. Це хороша робота статистична на цю тему. Амігдали і гіпокамп починають збільшуватися дійсно анатомічно. Ми живемо в програмі, яку запустив Віктор Франкл. Я вам зараз покажу відривок з фільму, можливо, хтось з вас його бачив. Але для мене важливий один момент. Тому я не весь фільм буду запускати. Я запущу вам частинку цього фільму. They wish to make a lot of money. In Europe, every American student, if more every American adult, is regarded as someone who is just out to make a lot of money. Really, 16% of these students regarded their main goal and concern in life to make a lot of money. I'm quoting literally, make a lot of money. And you know what the top class, the top category? We say category for category, what do you say? Category was I know I'm speaking a marvelous accent without the slightest English. 78% of these American youngsters were concerned, as they expressed it themselves, with finding a meaning and purpose in their lives. So this is realistic.
realistic, a realistic view on man. And you know, you won't believe it. Gray hair of my age, I started taking flying lessons recently. Do you know what my flying instructor told me? If you are starting here, wish to get here, say east, heading for this, and you have a crosswind, you will drift and you will land here. So you have to do what we pilots call crabbing, he told me, C-R-A-B, crabbing. You have to head for north of this airfield, and you have to fly that way, you see, as if you're heading in this direction. If you are heading here, above this airfield, then you will actually... Зрозуміло? Великий екзистенціаліст, геніальна людина, створювач логотерапії, сказав наступне, на прикладі того, що він захопився польотом. Якщо ти будеш ставити собі за мету долетіти до цієї точки, не враховуючи, що є сильний вітер боковий, ти прилетиш сюди. Значить, треба летіти не в точку, куди ти прагнув, а летіти сюди. І тоді ти виявишся в цій точці. Це екзистенціальний підхід. Глибокий смисл і символічна річ, вона мені дуже сподобалася, тому що наступний слайд я буду говорити про себе, як я чуть не попав під машину. Я так і назвав, від літака Віктора Франкла до мого батька. Во, красавець! Скільки там вже лайків? І 1000 лайків, красавець! Так оцей красавець міг сьогодні не виступати перед вами, тому що забув про нейрофізіологію. Про те, що забув про Віктора Франка з його високим запахом. Так, да, класний байк, Indian Chief Vintage, 1,8 двигуна, нашу я його такий потужний. Ну, тим не менше, випандрьош шикарний, їду, всі дивляться, кулі тікають за кілометр. Зверніть увагу, а це слово «піс» – це прояв інстинкту самозбереження. Серед вас є байкери, мотоциклісти, які будуть розуміти, що я зараз буду нести? Немає, слава Богу. Тому подивіться зараз на цього такого ж випендрюжника. Піс нагадує прояв інстинкту самозбереження. У байкерів є правило, у мотоциклістів є правило. Тобою керують в дорозі розум, але інстинкт самозбереження завжди намагається зробити протилежне. Інстинкт самозбереження – хороша річ. Шикарно, ми б без нього не вижили. Так от, сівши на байк, ти повинен забути про свої інстинкти самозбереження. А слово «інстинкт» – слово «забути» неможливо. Це вже оксимор. Ну, подивіться от на цього красавця. Я його висмикнув десь з інтернету. Ну, мені зрозуміло, що відбулося. Я виключу, бо тут одна неформальна лексика. Коротше, він сідає на цей байк. Зрозуміло, та це тим більше спортбайк. Тобто швидкість на модель, зараз він його пробує завести, глохне, ну зрозуміло, перший раз пропускає автомобіль, правильно робить, добре, що дійшов. Правильно все робить і робить оцей рух. Зараз я вам поясню, до чого тут Віктор Франкл і до чого моя ситуація. І до чого тим більше психотерапія. Зараз він їде, ну, давай вже їжджай, глохне постійно, і на зловку дай. Не пускай різко, сцепління, все, поїхав, забув. Ну, тут він формулює в словах, що він думає з того приводу. Друг, який знімає, точно так же формулює свої думки. Ну, зараз поїхав. Тут не сам старт, тут і так зрозуміло, ну, не навчився, нічого. Основне, поїхав. Так, він поїхав. Прояв інстинкту самозбереження завжди направляє тебе, щоб врятуватися, не зробити якусь дурню. Немає значення, чи ти пішки ходиш, чи ти на мотоциклі. Дивіть увагу на цей поворот. От він виконав поворот і поїхав далі. Ну, молодий, любить гонку, розігнатися, все нормально. Зверніть увагу, як він буде вертатися зараз назад, на тому ж самому повороті. Так, ну підніме камеру. Нормально. Де він у нас? О, красавець!
виконує. Глянь, рівна дорога, ніхто йому не заважає. Що, власне, відбувається? Він живий залишився спокійно, всі тварини залишилися, всі люди залишилися. Все живе, все нормально, але єдиний байк нещасний. Що, власне, відбулося? Він що, дороги не бачив? Ні. Мотоцикл не справді? Ні. Йому хтось заважав? Ні. Слизька дорога? Ні. Його переміг його інстинкт самозахисту, який повинен був спасати. Зараз тепер вам покажу. Знаєте, чому він це робить помилку? Тому що є на дерево, бачите? Берьоза називається. Та дуже короткий ролик, тому що тут достатня пряма лінія. Ось дорога. Баба! Знаєте, чому він це зробив? Він що, дороги не бачив? Куріяк. Він куди смотрить, туди їде. Смотрить на ту берьозу. Правильно. Я коли перший раз виїхав своїм випіндрюжем і поїхав, і мені треба було переїхати вулицю, я чуть не в'їхав в забор, по прямій. Тільки тому, що я дивився, він дивився на березу, я дивився на забор. А от перший піс, прояв інстинкту самозбереження, у байкерів, мотоциклістів говорить, ти поїдеш туди, куди дивляться твої очі. Не сюди, куди дивитися. А сюди, кинувши погляд на березу, дивитися, де ти повинен виїхати. Точно так же працює психотерапія. Знаєте, ми от зараз включилися в одну наукову роботу по посттравматичному стресовому розладі. Вона перекликається з цією ж ідеєю, що дебріфінг працює, і якщо особливо не вмілий, він завжди працює проти пацієнта. Там, де він повинен виговоритися, ми перетворюємо короткотривалу пам'ять в довготривалу, тільки тому, що ми її постійно фіксуємо. Це та ж береза. Це той же ефект нашого мозку. В той час, як ми повинні говорити про його мирне життя, про наступних 5 років, про його дітей, які будуть випускатися з школи і так далі. А ми говоримо, що трапилося. А як саме відірвало ногу? Я сьогодні дивився такого хлопчину нещасного, буду з ним працювати якимсь чином. І так далі. Наш мозк створює нам і захист, і одночасно бар'єри проти. Тим більше, коли ви читаєтеся Вільяма, вона мені дуже подобається ця фраза, що сказав соціолог Ісаак Томас. Він сказав, якщо люди визначають ситуацію як реальну, що таке визначають? Це ми з вами домовилися, і все. Не ситуація була реальна, ми її визначили суб'єктивно. Вона буде реальна в своїх наслідках. Мозк не відрізняє те, що йому сказали, і те, що було в реальності. Звідси стільки помилок психотерапії і нерозуміння дійсно елементарної фізіології. Тобто він не відрізняє реальну ситуацію і придуману, надуману, договорену і так далі. Включаються одні і ті ж структури, включаються одні і ті ж патерни. Каліна абсолютно природна. Можете почитувати, знову ж таки, за браком часу не буду на цьому зупинятися. Звідси висновок. Пацієнт міняється внаслідок взаємодії з психотерапевтом, де психотерапевт є каталізатором змін уяви про світ. Ми несемо істину в лапках, я не знаю, чи вона вірна, але ми несемо цю істину, і тільки тоді, яку він буде проживати от в якомусь цьому просторі. Знову ж таки, вертаюся до своїх любимих мав і знову ж таки, онтогенетично запитає. Як пояснити ось цю взаємодію? Оцей експеримент, який я назвав просто. Який я назвав справедливість. And we did that originally with Capuchin monkeys, and I'm going to show you the first experiment that we did. It has now been done with dogs, and with birds, and with chimpanzees. But with Sarah Brosnan, we started out with capuchin monkeys. So what we did is we put two capuchin monkeys side by side. Again, these animals, they live in a group, they know each other, we take them out of the group, put them in a test chamber. And there's a very simple task that they need to do. And if you give both of them cucumber for the task, the two monkeys side by side, they're perfectly willing to do this 25 times in a row. So cucumber, even though it's really only water in my opinion, but cucumber is perfectly fine for them. Now, if you give the partner grapes, the food preferences of my capuchin monkeys correspond exactly with the prices in the supermarket. And so, if you give them grapes as a far better food, then you create inequity between them. So that's the experiment we did.
Recently we videotaped it with new monkeys who had never done the task, thinking that maybe they would have a stronger reaction and that would be right. The one on the left is the monkey who gets cucumber. The one on the right is the one who gets grapes. The one who gets cucumber, note that the first piece of cucumber is perfectly fine. The first piece she eats. And then she sees the other one getting grape and you will see what happens. So she gives a rock to us, that's the task. And we give her a piece of cucumber and she eats it. The other one needs to give a rock to us. And that's what she does. And she gets a grape. And she eats it. The other one sees that. She gives a rock to us now, gets again cucumber. She tests the rock now against the wall. She needs to give it to us. And she gets cucumber again. So this is basically the Wall Street protest that you see here. Якщо це закладено біологічно, то можливо ми дійсно в реальності працюємо з іншими речами. Ми працюємо з біологічним задоволенням і з відчуттям справедливості. Ну, мавпи, які виконують одну ту ж роботу і явно отримують несправедливо. І бачать, що одна отримує виноградину, друга отримує те, що не їстивне. Чому вони проявляють таку? От цікаво було б, якби вони не бачили одна одну, як би це сприймалося. Ну, була б просто якась реакція. Але тут надто бурклива реакція. Якщо це в нас біологічно закладено, оцей принцип задоволення і принцип справедливості. То може психотерапія звертається саме до цих наноконструкторів, ми створюємо цю наноконструкцію приносячи. Так, тоді ми можемо говорити про задоволення. Але якщо знову ж таки, от в даному випадку ПЕК, цікаві американські дослідження, які показують, що структури, які відповідають за задоволення, гроші і секс, вони відрізняються. Не одна і та ж структура збуджується, коли ми отримуємо задоволення від одного або від другого. Гроші більш нові структури, ПФК, префронтальна кора, це онтогенетично більш нова, а от секс відноситься до біологічно старих, він потягнувся туди, в сторону гіпоканта і амігдали. Тобто більше значення має що в нашому житті? Секс. Продовження. Створення. Відтворення через клітину продовження, яке потім буде називатися якимось людством і так далі. Ще одна річ, яка відноситься безпосередньо, як на мене, до психотерапії, це, звичайно ж, це розуміння зеркальних нейронів. Візолетті колись закинув оцю роботу в 90-х роках. Італіанці, Пармський університет, Італія, він перший вжив цю термінологію зеркальні нейрони. Зеркальних нейронів по головному мозку розкидано. Не можна знайти одну структуру, яка відповідає за зеркальні нейрони. Зеркальні нейрони є всіх. У вас, в мене, у жінок більше їх. Тому вони страждають. Більше відчувають, більше сопереживають і більше страждають. Від цього, можливо, і тривоги, і депресії у них значно більше. Зараз я вам покажу, як працює наш зеркальні нейрони на оцьому прикладі. Для вас це повинно бути знайомо. Ми всі виявлялися в подібній ситуації. Та станція метро, вагон, звичайні люди, які нічого не підозрюють, і приховані камери, які починають знімати люди. Обличчя. Ви всі вам.
Я разом з вами. Тоді що, психотерапія – це робота дзеркальних нейронів? Ми віддзеркалюємо. Знайомий термін психотерапевтичний, тільки я зараз його вживаю суто з нейрофізіологічних. А буквально вчора я знайшов цей ролик, я ще над ним думаю. Ну подивіться разом зі мною і давайте попробуємо зрозуміти, що відбувається. Дитина, мама. Дитина слухає свою маму, ще не розмовляє. Mom's gonna sing you a song. You want mommy to sing a song, honey? Let me know how you feel about the song, okay? I don't want you to come out here no more. I beg you for mercy. You don't know how strong my weakness is or how much it hurts. Cause when you say it's over with her, I want to believe it's true. So I let you in, knowing tomorrow I'm gonna wake up missing you. Wake up missing you. No matter how I try to convince myself, this time I won't lose control. So I let you in, knowing tomorrow I'm gonna wake up missing you, wake up missing you. Feel the pain in the song, honey. In tears. You crying? Oh, you're crying, monkey. Okay, mommy's done. Okay. It's just the song. Як ви думаєте, що відбувалося? От мені цікаво, які у вас емоції виникали от на цей ролик? Розумієте, була опосередкована дія, ви також реагували. Тобто ваш теж працювали як і зеркальні нейрони. І теж виникала, як в попередньому, посмішка на сміх. Зараз виникало інше відчуття. Дитина ще не має ніякого досвіду, префронтальна кора в неї не сформована. Не сформована. Тільки життя почне її формувати, навчати, виробляти гальма, життєвий досвід і далі, патерни співставлення і так далі. В неї нічого немає. В неї є сута, гола біологія. Запит на безпеку, на сухість, на ситість. Більше нічого. Чому мозок реагує настільки, що просто ми починаємо резонірувати, ланцюгово влаштовувати оцю ланцюгову реакцію, дивлячись вже на це відео? Тому не можна говорити, що робота зеркальних нейронів, вона така проста, відображаюча. Я почув сміх, сам розсміявся. Всі почали рухатися на автомобілі, я починаю рухатися, хоча тобі поворот направо, ти повинен стояти. Я просто кожен раз проходжу цей поворот і всі бачать, як всі хтось сіпається. Все значно складніше. Ми долаштовуємо цей ланцюжок, який одночасно і біологічний, і запитання, сама пісня, вона сумна якась? Вона якась протяжна, вона ну, явно не ритмічна і не забуваюча. Вона щось така глибока. Дитина ще не розуміє ні слів, вона реагує як на інтонації. Тому, можливо, дійсно, психотерапія зводиться до цього. Коли ми віддзеркалюємо, і ми є психотерапевти, і ми ефективні, ну, гроші кинуть тоді скоріше, коли ти побачиш себе. В тих ситуаціях, які зараз показано. Міжособова взаємодія. Ми постійно балансуємо між детермінованою поведінкою індивідуального і соціального мови. Це може появлятися і в певній агресії. Я знову ж таки покажу вам Юнга, якого я вже сьогодні цитував. Єдиний, я не буду показувати все, я покажу з 10-ї хвилини. Ви вслухайтеся, ну і подивіться. Ви не вірили в те, що я сам написав свої сочинення. Я
конечно, случаи, когда один из учителей любил обсуждать сочинения учеников. И он начинал обсуждение с лучшей работы. Тогда он начал разбирать работу учеников, кроме моего сочинения. Я не мог поверить, чтобы оно было настолько плохим. И в конце рассмотрения учитель сказал, осталась еще одна работа, она написана Юнгом. Я бы назвал ее лучшей из тех работ, не будь она скопирована. Но она просто у кого-то списана, украдена. Юнг, ты вор. Если бы я знал, где ты ее украл, то выгнал бы тебя из школы. Я был взбешен, заявил, что именно над этим сочинением трудился сильнее всего. Потому что у него была интересная тема, в отличие от всех остальных. На что он мне ответил? Ты лжец. Если я докажу, что ты списал это сочинение, ты вылетишь из школы. Для меня это было очень серьезно. Ведь что ж тогда могло произойти дальше? Я ненавидел этого учителя. Это был как раз такой человек, которого я бы мог убить, встретив он мне в темную подворотню. Я бы ему показал, на что способен. У вас часто бывали мысли о совершении насилия в молодости? Нет, не совсем. Только когда я был взбешен, то мог побить кого-то. Правильно, читали. Абсолютно верно. Агресія прихована. Можливо, Юнг став саме таким знаменитим ефективним психотерапевтом, тому що повинен був перенести несправедливість? Що це? Антиробота дзеркальних нейронів? Неспівпадіння з патернами? Сублімація? Ми можемо багато говорити на цю тему, але просто за браком часу. Ну от зараз говорять на тему про те, що сім'я є амортизуючим. Ну поза всяким сумнівом. Більше того, сім'я спасає або зменшує рівень нейродегенеративних розладів, Альцгеймера, покращує ефективність лікування депресії і так далі. Ну, є одна річ. Вона суто біологічна. Це знову ж таки робота нашого мозку. Соціального мозку, тому що це також соціалізовані тварини, високосоціалізовані тварини. Самка, яка точно знає, що на неї ніколи не нападе самець, це біологічно закладена генетичною програмою. Не ховається під своїм другом. Вона просто захищає його горло. Отже, біологічна річ переводиться, да, захищає від того, щоб цей не перегриз. Біологічна річ являється суто вже не просто соціальною. Вона починає об'єднувати ці речі. Експеримент на моральність, от я продовжу цей експеримент з нашими пацієнтами, я вам зараз покажу, може вам це знайомо, може не знайомо, я показую одразу ж роботу, звідки я взяв цю річ, і сама модель. Такий неприємний експеримент на тему моральності. Мене цікавило в різних психічних, психотичних розладів і чи може психотерапевт впливати на моральність, як фактор, який вертає наш мозк в соціум. Два випадки. Ви ставите того, хто випробовується в ситуації кондуктора, який може направити поїзд, вагон, який не може зупинитися лише по двох коліях. Або там, де знаходиться одна людина, ну можна особити одна дитина, або там, де знаходиться п'ять. Другий варіант, коли ти можеш скинути, судячи стоячи на мості, скинути важку людину, скинути сам своїми руками, і він не переїде оцих п'ять людей, п'ять дітей. Що ви будете вибирати? Куди направляти цей поїзд? Ще раз говорю, зупинити його неможливо. На логіку відповідають однозначно. Мораль. Це префронтальна кора, ветріомедикулярна. От мої малюнки. Ну, з пацієнтом треба працювати, я показував. Пацієнт 39 років, всього, можу зразу сказати. Шизофренія, агресивно-параноїдна, безремісійний перебіг, дефект по апатоболічному типу, хворіє 15 років. Вибір сюди. Логічний? Логічний. Причому суто математичний. Він сказав, один менше, ніж 5.
тому направляю сюди. А потім, коли я йому дав варіант, а можна скинути людину, він сказав, да, звичайно. Це антиморально. Я сумніваюся, що хтось з вас готовий своїми руками штовхнути під пояс людину, не дивлячись на те, що на колії знаходиться інше. Це дуже складна моральна чина. Так, да, якщо б це були рідні, навіть не знаю, не фантазую на цю тему. Я зараз беру таку абстрактну ситуацію. А ось інша ситуація, знову ж таки, шизоафективний розлад, то те, що протікає не з таким типом дефекту, тому що це дійсно шизоафективний розлад. Вибір отакий. Раз і два. Два психози. По-різному моралі. Коли я починав працювати і пробував його не просто навчити, сказати, ну що ти виробляєш, ну як ти можеш штовхнути людину. Там не мозк відірвав, шизофренія – це все-таки розщеплення. Там неможливо, там можна лише переводити в якісь дуже прості логічні системи. Психотерапевт – це моделяр. Він працює з мозком у вигляді нових життєвих моделей із паралельною пам'яттю із новою моралью. Новою моралью, не старою, а це стара мораль для пацієнта. З новою моралью. Її важко формувати, але тим не менше можна формувати. Рухаємося далі. Ну, я на гурток буду ходити, і тому я щось буду ще читати на цю тему. Я запитую себе і вас, чому це працює настільки, що навіть міняє морфологію мозку? Це психотерапія. Це описано, це зрозуміло, це від цього відвертається, це пробують якось пояснити, але це не психотерапія. Можливо, ми про інші речі якісь говоримо. Ми говоримо про те, що ми бачимо, то смішно, пропускаючи основу. Ну, наприклад, слово «безпека». Можна заснути обом тільки в ситуації абсолютної безпеки. Може, він створив цю ситуацію абсолютної безпеки, і це є основою психотерапії. А амігдала? Може, він добре обнімав свою дитину, і він її регресував до цього обнімання, і він створив нову функцію амігдали? Може, можливо, ні. Я вже наближаюся до кінця. І цитую Євангелія, але перевожу її в інше слово, тому що ми з вами займаємося словом. І словом ми міняємо морфологію, соціологію, все життя нашого пацієнта. Але Бог і вся система – це її єдина інформація. І тому ідея про те, що ми є коректорами інформаційного слова, і тому нас відкидають, делегують функції Бога, насправді мають логічну якусь ув'язку. Так, да, ми можемо так робити. Як можна управляти? Є фантастичні речі, які попередні. Це штучна пам'ять, роботи вже зроблені з пацюками, які бігають по лабіринтах по заданому ритму. Це хибна пам'ять. Це фотоуправління пам'яті, так званими синіми променями і так далі. На сьогоднішній день це велика розробка. Але, якщо я звожу до кінця і пробую дати відповідь, що ж ефективно, онтогенетичні, нейропсихологічні, базі психотерапії, то це буде дійсно нагадувати японський іероглиф під назвою кіт. Оце слово кіт. Тільки він складається з кількох частин. Собака, трава, поле. Разом кіт. Тобто собака, яка гуляє в полі на траві, це кіт. От в принципі так дійсно в реальності працює психотерапія. Тому кілька речей, які ви точно запам'ятаєте. Щоб сформувати звичку, потрібно 66 днів. Ми маємо тісний, найбільш тісний емоційний зв'язок з тим, з ким співаємо. Пам'ятаєте цю дитину? А, згадали? З усіх людських почуттів нюх найбільш жорстко зв'язаний з пам'яттю. Людина швидше приймає рішення, коли хоче в туалет, півтора години тепло. І все це лише нейропсихологія, повірте дані. Дік свап, я на початку сказав, ми є те, що є наш мозок. Я перефразую, ми є те, що є. Це говорить нам наш мозок. Тому, гарна штука, вона мені подобається. Я закінчую і я готовий подарувати вам книжку, ось оцю, яка зараз в мене лежить. Якщо хтось згадає, де я допустив спеціально значну помилку. На цьому слайді. Не орфографічно, не стилістично, а. Ні, не стилістично. Я роблю помилку. Я сам пишу, тобто, так. У мене було питання про неанексальцях і кроманіюансах. Чи не коли вони переплутані між собою? Ні. Наші пращові гордійці такі. Ті, хто читає книги, завжди будуть управляти тими, хто смотрить телевізор. Хто це сказав? Жан-Ліз. Коли вона жила, я показав внизу. Тоді, коли телевізора не було. Але фраза класна.
Тому ми працюємо тут. Заходьте, ми будемо з вами зустрічатися. Дякую.